Прогноз погоди на 28 вересня, середа. Схід сонця – 6 година 46 хвилин. Захід – 18 година 38 хвилин. Місяць у леві, діві. Йде 27-ма місячна доба. За народним календарем 28 вересня вшановується пам'ять святого Микити, якого називали Микита Гусепроліт. Гуси летять, зиму на хвості тянуть. Якщо гуса клапу піднімає – до холоднечі, на одній нозі стоїть – до морозу, полощиться у воді – на тепло. Дзьоб під крило ховає – до ранньої зими. Якщо гуси цього дня полетять, то на покрову буде мороз, а ні – зима прийде пізніше. А ось якою буде погода 28 вересня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 28 вересня 2016 року у Миколаєві та області вдень очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок і вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Вітер північно-західний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 768 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 56%. В Миколаєві нічна температура – плюс 10 градусів, а вдень – 16 градусів вище нуля. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 8-11, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках – 15-16 градусів тепла. Це був прогноз погоди, вдалого вам дня!